Вас вітає студія Майдан ТВ і я, Анна Максимчук. Сьогодні ми поговоримо про наш психологічний портрет українців. Ми завжди кажемо про те, що потрібно почекати, хтось прийде, хтось щось змінить в нашій країні, нас змінить, дасть нам кращої долі. Проте, напевно, потрібно подивитися на те, що ми самі можемо зробити і що ми робимо. І сьогодні ми поговоримо про нас з вами, з відомим футурологом-просвітником Олексієм Толкачовим, який проїхав майже всю Україну зі своїм просвітницьким туром «Революція свідомості». Так. Вітаю вас у нашій студії. Доброго ранку. Насправді мені зараз випадає якась не дуже приємна місія бути дзеркалом і вказувати на певні недоліки в психологічному портреті. Ви знаєте, дуже часто, коли хтось дивиться в дзеркало і йому не подобається відображення, є бажання розбити дзеркало. Ну, бачите, головне, що напроти мене сидите ви, а я напроти вас. Отже, сьогодні в нас таке віддзеркалювання буде нормально, позитивно, я так думаю. Це чудово. Добре, давайте тоді зробимо так, на терези поставимо. З однієї сторони гарні риси, з іншої поговоримо про погані риси нашої нації. Ну, про гарні дуже часто говорять. Я якраз би хотів акцентувати на тому, що нам не дозволяє досі піднятися або з колін, або піднятися на вершини цивілізаційної, взагалі, національного розвитку. Так. Тому що, знаєте, я в 2004 році був одним із засновників «Пори». От ми тоді вірили, що треба прибрати Кучму. Навіть тоді була така аналогія, що президент – це як та корок на пляшці з дорогим вином. От тільки ми приберемо президента, і одразу ми насолодимося повноцінним, радісним, прекрасним життям. Бульбашки вийдуть, да? Да. Бульбашки вийдуть, бульбашки піднялися, стало багато піни, а краще не стало. І от я, власне, намагався зрозуміти, чому ми постійно звинувачуємо президента, зовнішніх ворогів, внутрішніх ворогів, олігархів, кого завгодно. При всьому при цьому ми ходимо раз за разом на вибори, ми змінюємо владу, тому що так чи інакше обличчя позмінювались, але якість нашого життя не змінилася. Наскільки вони позмінювалися? Ну, добре, це цього разу у нас нова Верховна Рада, нові обличчя, проте таке враження, що там важелі впливу залишилися в тіні ті, що були. Система залишилась. Залишилась система і якість людей. Тобто люди змінюються, а якість незмінна, і вона навіть погіршується. Я зараз відмовився ходити коментувати політичні події, бо я зрозумів, що з 98-го, з 2000-х років я коментував перебування Олександра Волкова у Верховній Раді. От був такий там сірий кардинал Верховної Ради. Його вже давним-давно нема. Був Чечетов, його вже нема. Вже нові кардинали, кажуть, там молоді, гідні, а які ж не змінилися. Тобто система працює так само, народ так само жаліється на владу. І тоді у мене виникло питання, що так чи інакше влада є віддзеркаленням народу. Бо я інакше не можу зрозуміти, звідки вона раз за разом береться. Ну, її ж не інопланетяни нам не висаджують, її нам не Путін з Москви привіз. Ви знаєте, я кожного разу також запитую, коли приходять до нас політики, кажу, що у вас там відбувається в вашій Верховній Раді, де й взагалі у цих установах держ. Там таке враження, як той Бермудський трикутник. Ви туди попадаєте людьми, а потім ви просто пропадаєте. Да, вас, дипломатично скажемо, да, вас просто неможливо пізнати взагалі. Тобто, можливо, там якийсь вірус? Ні? Я вірю в те, що в майбутньому, от в омріяній Україні, коли ми її збудуємо, ми принесемо парламент абсолютно в нове місце. Тому що там якась, як біблійною мовою сказати, Гедота спустошені на місці святому. До речі, ми туди в парламент приводили виставку дитячих малюнків омріяного Україну очима дітей. Я ж думаю, треба депутатам показати, про яку Україну мріють діти. Ми розгорнули виставку, за весь час виставки за 3 дні до нас підійшло депутатів 20-25. А може вони там поставили? Може якраз не там, де їм зручно ходити? Розумієте, ймовірно, що так. Нас поставили на 3-й поверх, але сама політика, адміністративна політика у Верховній Раді така, що на основному поверсі, де тусуються всі депутати, там є тільки журналісти, там роздають інтерв'ю, а все просвітницьке, ідіть кудись в кулуари, там, де вас ніхто бачити не буде. Виправлю вас, там роздають своїм журналістам своїм журналістам. Інтерв'ю. Так. І, до речі, от ви сказали про певний вірус. Я подивився на депутатів, особливо лідерів фракцій, як вони роздають коментарі. Вони мені нагадали пластмасових заведених фігурок. Це абсолютно неприродня, психічно неприродня поведінка для людини.
та, яку вони демонструють перед камерами. Але на екранах вона виглядає добре, і вона ще й запалює людей глядачів, вводить в певний емоційний стан. А ви знаєте, справа в тім, що от сьогодні у нас наступний гість, який буде, ми будемо говорити якраз про інформаційну політику і взагалі про телебачення, про журналістику. Саме сьогодні ми бачимо те, що у нас нічого немає, не телебачення, не журналістики професійної, нічого. Та ще й у нас знищують державне телебачення на сьогоднішній день для того, щоб взагалі нічого, для того, щоб ви не змогли прийти, так ми могли з вами поговорити про політиків спокійно, не розказуючи про те, що за нами хтось стоїть і хочемо їх підтримати, знаєте, рейтинги зробити якісь. А справа в тім, що ці політики на сьогодні використовують, напевно, не самі гарні такі методи пропаганди, Звісно, так. які отак закладають на такому рівні, зовсім низькому. От Тобто буде вам щастя, буде вам гроші, і це повторюють кожного разу при кожному своєму інтерв'ю. І от тут ми практично доходимо до вже психологічного портрету. Я в книжці, я її насправді в 2012 році написав, але я навіть не міг уявити. Сьогодні мені її презентували. Знову кажемо, це не реклама, це ми підтримуємо наших українських творців, які щось роблять заради нашого майбутнього. Власне так, і вона, це точно не реклама, тому що я її практично не продаю, вона є у вільному доступі в інтернеті. Як це ви не заробляєте кошти? Що з вами не так? Я вже стільки вклав, що забудемо про це. Це упереджуючі запитання. От дивіться, про наших політиків. Вони постійно щось обіцяють народу. Народ ведеться на цю обіцянку, щось робить, або йде на вибори, або йде на Майдан. Потім стає гірше, і у народу наступає деморалізація. В психології є це явище, описане як комплекс вивченої безпорадності. От уявіть, ви один раз спробували, стало гірше. Ви другий раз спробували, стало гірше. На третій раз ви вже не будете пробувати. Це, по суті, картина описана в «Хіба ревуть воли, як ясла повні». Чіпка один раз намагався стати господарем, другий раз намагався. Його постійно ламали, йому ставало ще гірше і гірше. А потім в нього настав етап дегуманізації, коли він почав ненавидіти навколишній світ, і він став злодієм, різуном, гультіпакою. Власне, в суспільстві є той ж самий феномен. Ми один раз спробували Майдан на початку 90-х, отримали інфляцію, відключення електроенергії, стало гірше. Ми знову спробували, стало гірше. Ми знову спробували, втратили Схід, Крим і таке інше. На фоні цього у суспільства виховується комплекс вивченої безпорадності, який полягає в тому, що в українській приказці «не тратьте куми сили, спускайтесь на дно». Немає сенсу щось намагатись робити. Краще терпіти так, як є, бо може стати гірше. От нам дуже часто кажуть, що треба вичавлювати із себе раба. Це не зовсім правильно. Бо я кажу, що вичавлювати, із якого місця? Покажіть, розкажіть мені. Насправді головна проблема – це не комплекс раба, це комплекс вивченої безпорадності. Чекайте, то можливо потрібно вносити якісь спеціальні курси вже у школу? Тому що ми сьогодні бачимо на те, що, добре, то ми казали, що ми втратили, ми не знаємо національної ідеї, діти у нас не підтримують там свій рід, грубо кажучи, тому що ніколи ми цього не плекали в їх серцях, так? А сьогодні вже в нас виростає агресивне покоління, яке бачить, що відбувається в країні. Деякі родини втратили там свого батька, на жаль, і в них агресія взагалі до всього світу і саме один до одного. От, власне, я і побачив, що агресивність один до одного є проблемою взагалі нашого суспільства. Я до цього ще теж дійду. Якраз коли ми одного разу спробували щось покращити, не вдалося, другий раз спробували, не вдалося, третій раз спробували, не вдалося. От тоді якраз люди і переходять вже в стан агресії. Причому, на жаль, ця агресія, вона не є адресована до якогось конкретного об'єкта. Це загальна агресія до всього навкруги. А це величезна біда, і психологи, коли проводили на щурах, вони, звісно, практикуються на щурах, зрозуміло, да. В комплексі вивченої безпорадності, коли щур не розуміє причинно-наслідкового зв'язку, він щось робить, а може стати гірше, він впадає або в апатію, у нього повна депресія, втрата апетиту і агресивне ставлення до чогось, що тільки намагається змінитись в середовищі, бо він боїться вже змін. Я вбачав, що окрім, взагалі у нас, знаєте, в суспільстві дуже багато невдоволених своїм життям людей. У нас немає культури бути щасливими. У нас взагалі в нашій такій феноменальній культурі українській завжди минуле, якось воно над майбутнім, над теперішнім. Завжди воно більше.
Його більше. Поясню, чому воно більше. Тому що я виявив в українців, не в усіх, звісно. Ми зараз говоримо не про абсолютно 100% більшість. Ми говоримо про те, що є домінантні певні настрої. Але перед цими домінантними настроями, звісно, дуже багато творців, пасіонарів, толкових людей, які зараз дивляться навкруги і думають, мамочки, щось коїться. Але в домінантному настрої ми дуже сильно уражені комплексом жертви. Так, це наше таке. От жертві майбутнє не потрібне. Вона постійно перетравлює біль або теперішнього страждання, або минулого страждання. Саме тому для українців дуже часто минувщина є важливішою, ніж майбутнє. І, на жаль, як не дивно, ми звеличуємо в минулому трагедії, гноблення. Я б навіть сказав, що Тарас Шевченко в тій поезії, яка є в загальному шкільному курсі, це є рупор національного болю і національної жертовності. Ну, це дійсно так. Це дійсно так. У нього є і інша поезія, життєстверджуюча. Це, власне, те, про що казав Малкович під час нагородження. Чому ви не говорите про успішного Шевченка, який вибрався з кріпацтва і став впливовою людиною? Да? Малював гарно, він страждав, да? він доля його безталанна. І все це плекається з малого дитинства. Що ми маємо? Коли людина вважає себе жертвою, вона перекладає відповідальність за своє життя на будь-кого. Вона ніяк не впливає на свій стан, вона нічого не може зробити. Хто винні? Комуністи винні, ляхи винні, жиди винні, олігархи винні. Я навіть от на Майдан ТВ скажу крамольну річ. Янукович був практично ідеальним президентом, тому що він дуже багатьом дозволяв поїхати за кордон і жалітися, що ми такі гарні. От тільки з президентом не пощастило, такий поганий президент, а ми такі гарні. І відповідальності на нас начебто вже ніякої нема. Хто винен? Президент винен. Зараз ви побачите та ж сама картина. Обрали нового президента, але вже банду під суд, вже злочинна влада. І цей шаблон, він постійно повторюється. Бо ми намагаємося зняти з себе відповідальність і перекласти її на когось. Тобто відповідальність – головна проблема взагалі українців. Так. Я вам ще скажу. Комплекс жертовності – це є вишукана форма споживацтва. Ми не творимо своє майбутнє, ми споживаємо загальну увагу. Тому ми можемо безкінечно жалітися Європі для того, про щоб те, нам дали кошти, для кошти, того, щоб гроші, нам летальне допомогли. озброєння допомогли, гранти надіслали, що завгодно. Ми бідні, нещасні, прийміть нас в ЄС. І, власне, так ми виключили безвіз. Розумієте? Саме таке було так. А є інша модель парадигма, коли ми беремо на себе відповідальність і розуміємо, що ой-ой-ой, нам треба взяти і побудувати тут країну. Є такі в нас особистості? Є такі особистості, їх достатньо багато, єдине, що вони на сьогодні ніяк не координуються між собою. Не об'єднані. Не об'єднані. А можливо, треба створити якусь платформу? Треба створювати платформу, можливо, я навіть ще до цього повернуся. А тут бачите, в чому справа. Ми з вами починали з того, що є і ненависть один до одного. Я б навіть сказав так, що немає любові один до одного. Немає взагалі нічого один до одного. Ми так існуємо, як роботи наразі. І дуже часто ми намагаємося використати один одного з власних егоїстичних мотивів. Тобто співчуття немає, нічого немає. Той наш індивідуалізм в українців, який є, він сьогодні виріс в споживацький егоїзм. Тому ми розглядаємо ближнього не як партнера, не як колегу. Ми розглядаємо дуже часто ближнього як певне джерело споживання. Ой, ви знаєте, в мене був нещодавно такий випадок, коли людина, яку я давно знала, просто заради грошей, знаєте, перекреслила взагалі всі стосунки, взагалі все. Тому що якраз так, як і ви кажете, розглядала лише як... У мене таке дуже часто буває, справді так. Тобто головне питання, що я можу з вас поїміть, грубо кажучи. Зрозуміло, так. А в цьому контексті не буде довіри один до одного. І не буде співпраці. Ми постійно говоримо про те, що в українському суспільстві низький рівень довіри один до одного. Але він випливає з нелюбові один до одного. У нас взагалі розвалили інститут родини, у нас взагалі нічого немає. У нас немає навіть такого, знаєте, якогось виховання, спілкування. У нас взагалі нічого немає. Тому що немає ціннісних орієнтирів. Немає. Ми не розуміємо, на які цінності треба орієнтуватися. А як же Apple? А як же айфони? А як же автівки? Ось. А як же все це? Куди ж це ви так Боже, їх? ви мене так заводите в таку тему. Коротше кажучи, дивіться. Ми зараз страждаємо від війни гібридної, не гібридної. Вигадка повна про гібридну війну є просто військовий конфлікт з Росією. У різних проявах. В різних проявах. Але треба розуміти, що гарячий конфлікт, коли вводяться війська, це остання і найпримітивніша форма. Цьому передує економічна війна. Пам'ятаєте наші сири?
Все зрозуміло. закривали, Ну, газова да. війна, є інформаційна війна, є організаційна Вона велася війна. ще з далекого розпаду СРСР, і Абсолютно ніхто вірно. на неї не реагував взагалі. Ми пишалися. Да, ми сиділи і тихесенько, рівненько так Хоча на те, стільцях. що війна буде, це прогнозувалося, тому що йшли різні рівні війни. Так от, одні з найвищих рівнів війни – це хронологічна війна, коли у нас крадуть історії і відбувається підміна. Але найсильніший рівень – це світоглядний, коли є підміна цінностей. І от якщо ми не розуміємо, що любов до ближнього або гармонійні стосунки в родині, в суспільстві, в колективі є цінністю, от тоді приходять викривлені цінності, як новий смартфон, нові гаджети, спінери, які всі крутять. Я так дивлюся, не можу зрозуміти, що з суспільством відбулося. Ви знаєте, я Взяти в пальці і щось крутити. Я дивилася, в мене був такий приклад спілкування. Один головний редактор одного відомого телеканалу, коли ми з ним спілкувалися, він сидів і крутив оцей спінер. Знаєте, мої дітлахи, ми два сини, там 8 і 9 років, вони взяли, тому що всі ходять з ними, подивилися і кажуть: мамо, ми не розуміємо, навіщо це? Де тут сенс? До чого ця іграшка? Що з нею робити? Кажу, нерви заспокоювати, хлопчики, Анна, нерви. от можна додам, це один з інструментів світоглядної війни, тому що була практика в психічних лікарнях буйних хворих заспокоювали, даючи їм шарико-підшипник, вони його починали крутити і зациклювалися мислительні процеси. Да, тобто все, щось крутиться, тобто далі в нас мозок піде, ми зациклився. будемо складати, пам'ятаєте, з сірників будемо складати вже, коробочки ліпити будемо. Тобто все це, те, що відбувалося в психлікарнях, ми будемо це впроваджувати в наше суспільство. І розумієте, таким ж суспільством дуже легко маніпулювати і керувати. А вже ж. І тут, окрім комплексу жертви, я побачив, я сказав вже про комплекс жертви, але треба було піднятися, вирватися з нього. Як вирватися? Почати мріяти. Почати стратегувати власне майбутнє, амбітне майбутнє. Тобто не створювати віртуальну реальність, так? Ні. А мріяти і розуміти, які кроки необхідно робити для того, щоб воно втілилось в життя, так? Абсолютно вірно. Ви розумієте, це те ж саме, коли людина лежить захворівша, але вона має в майбутньому якусь мрію, яку вона хоче реалізувати. Наприклад, вона хоче поїхати помандрувати, щось побачити, вона хоче написати книжку. І ця мрія її захоплює і наповнює енергію настільки сильно, що її тіло починає оздоровлюватися. Ефект плацебо. Практично так. Тобто джерело енергії, воно є в майбутньому, не в минулому. В минулому у нас поки що трагедії, страждання і біль. Як вирвати ці коріння і Його свідомості? не треба Тому що виривати. ми завжди до цього, знаєте, хапаємося. Я от останні роки, з 2007 року, намагався всіх захопити мріянням, конструюванням майбутнього. І от, слава Богу, вже з'явилися там і Хартія майбутнього, і Конкордія майбутнього, і Нова країна, тобто купа майданчиків, які розробляють моделі майбутнього. Тобто суспільство вже, слава Богу, алілуя, починає мріяти. Багато людей задіяно в цих ваших хартіях, групах, Поки що платформах? там задіяні поки що інтелектуали. Ми намагаємося вийти на широке коло людей. Слава Богу, є фестиваль «Країна мрій», тобто вже якось закладаються мрії. От ми нещодавно, вже з 2014 року щорічно проводимо конкурс дитячих малюнків. «Омріяна Україна очима дітей», щоб діти почали малювати майбутнє. І навіть там катастрофа. Я вам чесно зізнаюся, я про це не казав під час нагородження дітей на День Незалежності. Дуже мало дітей малюють майбутнє. Дуже багато дітей малюють минуле, надсилають хатинки з глечиками під соломою. Стоп, я вас попросив намалювати майбутнє. Окей, один хлопець намалював хмарочос під солом'яною стріхою. Боже. Розумієте, немає процесів, спрямованих на творення образів майбутнього. Взагалі себе не усвідомлюють, у майбутньому. А якщо у нас немає майбутнього, то ми система без мети. Це, знаєте, як корабель, у якого немає жодного маршруту. Нам Добре, будь-який Олексій, вітер тоді буде запитання. не по дорозі. Це просто ви збираєтесь поговорити, промислити щось у своїх групах, чи ви якийсь план вже готуєте для того, щоб презентувати широким... План є. План Так. є. Нам на сьогодні необхідно в суспільстві провести з'єднання людей без об'єднання. Розумієте, у нас зараз всі хочуть створити політичну партію, новий рух. У мене мета зовсім інша. У мене мета активувати максимальну кількість людей в суспільстві, щоб вони стали не споживачами, а творцями. Творцями якісно нового майбутнього. У нас якісної їжі немає. От нехай Якісної хтось почне води немає. виробляти... Взагалі нічого немає якісного. Розумієте, коли людина відкриває точку з продажу очищеної води, вона вже покращує світ. Коли вона робить ремонт в своєму під'їзді або принаймні вішає картини в під'їзді, вона вже покращує світ. На неї дивляться сусіди, думають, що за дивак такий, йому що більше всіх затреба.
Але потім з часом вони підключаються. І відбувається такий ефект ланцюгової реакції. Один показує приклад, що він попри все змінює навколишній простір, а всі інші потім підтягуються. Я знаю дуже багато груп, які зараз реставрують замки, палаци, відкривають парки. Акція «Зробимо країну чистою» до мільйона людей виводить прибирати сміття. Не для того, щоб його здати і заробити гроші, а для того, щоб кудись прийти і створити чистоту. Це вже творці. І от для таких людей мені неймовірно хочеться створити якийсь онлайн-інструмент, який буде дозволяти їм комунікувати, об'єднуватись досвідом, знаходити команду і знаходити ресурси. Тобто створити платформу масового краудфандингу. У нас на сьогодні є деякі краудфандингові платформи, я там збирав навіть декілька разів гроші на свій тур «Революція світогляду», але біда в тому, що там немає середовища. От мені потрібно було 40 тисяч гривень, я запрезентував свій проєкт, і у відповідь тиша. І я потім зі своїм проєктом починаю бігати по друзям у Фейсбуці і збирати гроші. А уявіть, мільйон людей, які будуть щомісяця скидатись по 100 гривень. І цими грошима голосувати за різноманітні проєкти, які їм сподобаються. Це може бути фантастична сила, яка буде сильнішою, ніж всі наші олігархи разом узяті. Боже, це ви дійсно вже так, знаєте, нам намалювали силу, яку зараз вас почують і скажуть, а ну, давайте, закінчуйте свою пропаганду, закінчуйте свій рух. Я вам більше ще скажу. Знаєте, ми зараз вступаємо в майбутнє, воно ще не дійшло до України, ми тут ще бавимося в партії, в громадянські рухи, а за кордоном криптовалюти вже базуються на способі розподіленого обчислення блокчейн. Я вам хочу навіть сказати, що в мене тут був адвокат нещодавно на ефірі, який сказав, що в нас навіть вже поліція займається проблемами криптовалюти і хоче притягнути до відповідальності. Проте в нас в Україні немає законодавчого поля взагалі по цій тематиці, а Нацбанк взагалі, коли до нього звернулися, він сказав, що в принципі таке може бути, але відповідальність на тих, хто цим займається. Да, відповідальність на тих, хто цим займається. В інституті Патона вже там накрили ферму, там де біткоін добувався. Всі шукають, але тут навіть на криптовалюті ідея. Ідея в тому, що теперішній світ виходить на розподілені системи. Коли немає єдиного центру, немає єдиного ядра. Щоб не було єдиного керівного центру. Саме так. А ми постійно в Україні досі ще намагаємося створити ієрархічні структури. Коли є ядро, коли є рада старішин, коли є лідер. Без панів, скажіть. Як це ж? Ми зараз орієнтуємося не на суспільство, якому потрібний пан, а ми орієнтуємося на пасіонаріїв, які хочуть щось змінити. От вони можуть в розподіленій мережі самоорганізовуватись і здійснювати такий результат, який взагалі уявити навіть складно. І тут я побачив, що, ймовірно, Україна зможе в такій моделі народити взагалі цивілізацію майбутнього, в якій, ймовірно, навіть держав вже не буде. Буде розподілені спільноти, які самоорганізовуються і налагоджують життя на своїй території. Ваша мета зрозуміла, вона така світла. Я розумію, що для інтелектуалів дуже сприймають цю мету, правильно? Але, на жаль, в нашій системі сьогоднішній координат всі готуються до чергових виборів, всі готуються до нових заколотів. Ви не потеряєтесь, не загубитесь в цій системі? Тобто я думаю, люди чують один одного? Люди чують. Я вам навіть більше скажу, що минулого року я не просто поїхав з Києва по Україні, я втік з Києва. Тому що мені Київ набрид якоюсь політичною метушнею. Я приходив на телеканали і коментував якісь судові засідання, якусь заяву якогось депутата. Ой, ви знаєте, у нас зараз стільки коментарів і коментаторів, які навіть не мають ніякого професійного звання до цього, для того, щоб коментувати якісь економічні, а вже експерти. Настільки політичних експертів, ви знаєте, завдяки деяким каналам, ти розумієш, що в нас вся країна політичні експерти. У нас хто завгодно може все прокоментувати. І от дивіться, власне, я тому і поїхав в регіони, і в регіонах я побачив зовсім інше життя. Як сприймали вас там? Прекрасно. Сприймали прекрасно. І що найцікавіше, найприємніша презентація у мене була в Лисичанську. Так. Люди, які пережили бойові дії і ховалися в підвалах, вони прекрасно мене розуміли. І головний мій меседж був в тому, що ми сьогодні, та всі ми з вами люди, нас просто не люблять в цій країні. Нас в цій країні ніхто не любить. Немає значення, яка у вас пенсія. Напевне, тому що, ви знаєте, напевне, не те, що не люблять, напевне, те, що вони не бояться нас.
Я не в плані того, що ми можемо дати відпір. Я в плані того, що не бояться, тому що ми сидимо і терпимо. Сидимо, там давайте ще трішечки, давайте. Можливо, із цього. Це спосіб, звісно, це спосіб управління суспільством, але це спосіб управління для психічно незрілих особистостей, які дориваються до влади. Я більш ніж переконаний, що на страху побудувати країну майбутнього неможливо. Необхідно, щоб до влади приходили не споживачі, які бояться суспільства, бо тоді, знаєте, скільки б'єш, стільки і їдеш, не буде результату. А треба, щоб приходили творці, які мають бачення майбутнього, і тоді вони ведуть за собою країну в майбутнє. У вашому майбутньому є посада президента, інститут президентства є? Є. Поки що є, в найближчі років 20-30, але у нього принципово змінені функції. Це креативно-творчі функції і функції розробки моделей майбутнього. Тобто господарське управління країною здійснюється Кабінетом міністрів, бажано мати двопалатний парламент, щоб все-таки було представництво різних політичних партій і регіональних еліт. Палата лордів у нас така буде, так? Не лордів. І президент зі своїм апаратом для того, щоб стратегувати майбутнє, розробляти стратегії на 20, 30, 50 років. Поки що президент займається переділом потоків і, по суті, тією ж самою господарською діяльністю, якою має займатися Кабмін. А все це теж, зокрема, спадок радянської системи. Не мало значення, хто сидить в парламенті, тому що рішення все одно приймалися в ЦК Компартії України на Банковій. Тепер там сидить президент, але всі так само залежать від нього, від того ж самого ЦК. Система не змінилася. Система не змінилася. А я побачив просто, що коли ми в суспільстві, знаєте, почнемо любити один одного, дбати один про одного, принаймні притримувати двері в метро, коли ми виходимо, робити якісь послуги, питати, чим я можу вам допомогти. Ми навчимося Боже, зараз думати це запитання одразу викликає таке: Господи, що він від мене хоче? Одразу, на жаль. І чи коли комплімент робиш, як ти гарно сьогодні виглядаєш? Мабуть, зараз буде щось просити. Що таке, напевне, щось потрібно. Що надо. Оце таке зараз відношення. Це проблема якраз відсутності довіри в суспільстві. Я більш ніж переконаний, що колись будуть побудовані суспільні стосунки, засновані на любові, і ми навчимося дбати про ближнього, то тоді будь-хто з такого суспільства, з такого середовища, куди б він не потрапив, чи на місцевим депутатом стане, чи міністром, чи президентом, у нього буде культура подумати про ближнього. Пам'ятаєте, чим скінчилася однієї великої особистості любов до ближнього, яку він пропагував? Розумію. Але в цьому і шанс, тому що нічого нового, по суті, немає. Є добре забуті старі речі. І як мінімум тому вченню 2000 років, але ми так само і не навчилися любити ближнього. І тут є ще один психологічний нюанс. У нас час ще є? Є, в нас ще 4 хвилинки є. Прекрасно, я тоді встигну. Є ще один цікавий психологічний нюанс. Ми не можемо дати ближньому те, чого ми не маємо самі. Я вас не зможу пригостити цукеркою, тому що її у мене немає. І нещасливі хворі батьки не зможуть зробити дітей щасливими. І от любити ближнього не можуть ті люди, які не вміють любити себе. А нас любити себе не вчили. Тому що людина, коли починає любити себе, вона починає замислюватись над своїм життям, над своєю роботою, над своїми справжніми бажаннями, а не споживацькими якимись паттернами, нав'язаними ззовні. І людина позбавляється якихось поганих звичок, вона стає гармонійною, щасливою особистістю. І такою особистістю керувати і маніпулювати практично неможливо. Тому що людина, коли вона цільна особистість, а не якась половинка чогось, якій потрібно знайти когось для того, щоб стати єдиним цілим. Тому мій не діагноз і не вирок, а висновок, що нас всіх намагаються зробити психічно незрілими особистостями, які себе не люблять. І внутрішню порожнечу, внутрішню незадоволеність ми намагаємося заповнити зовнішнім споживанням. Нам потрібні розважальні шоу, нам потрібні хліба і видовищ. Хліб, видовищ, політичні партії, нові лідери, нові герої національні, тому що нас всередині порожньо. Ми не любимо себе, ми не вдоволені своїм життям. І ми будемо так постійно чекати Спасителя. Як тільки ми замислимося про те, що все є в нас, ми почнемо любити себе, ми знайдемо якийсь внутрішній спокій. Можливо, ми звільнимося з роботи, яку ми терпіти не можемо. І знайдемо нову роботу, яку ми любимо. І ми почнемо вже посміхатись. Тоді нам буде значно складніше маніпулювати. А ми, посміхаючись, почнемо посміхатись іншим, і люди навкруги почнуть посміхатися, і буде створюватись абсолютно інше соціальне середовище. В регіонах я його вже знайшов, я його побачив. От улыбки стануть всім світлій. Саме пам'ятаємо цей мультик. Добре. Олексій Толкачов нам сьогодні дав рецепт тому, яка повинна бути наша Україна.
Любити і мріяти. Любити, мріяти і один до одного відноситися як до самих себе. І Саме полюбити самого себе в Так. першу чергу, для того, щоб розуміти, що ти є особистість, а не ланцюжок якоїсь великої, там, не безкінечної, да, такої ланцюжка, якому ми там повинні щось робити, комусь щось повинні Саме давати. так. Отже, шановні глядачі, Майдан ТВ завжди з вами. Все, що вас цікавить, можете запитати на сторінках Фейсбуку. Так? Є у Фейсбуці. Тож, Ласкаво прошу. звертайтеся, якщо у вас є якісь проєкти, якщо ви бачите Україну омріяною своїм поглядом, новим, звертайтеся, запропонуйте, можливо, вас також почують. Да, я буду дуже радий співпраці. І, зрештою, зустріч з кожним новим однодумцем – це як велика знахідка. Отже, Олексій Толкачов, а це Майдан ТВ. Залишайтеся з нами.